питання. Для церкви буде якийсь плюс в тому плані, що молоді люди, які будуть шукати, цю лавку для того, щоб підзарядити свої гаджети, посидіти, і заодно вони щось почують те, що може звучати, наприклад, із собору, служба, молитва, і щось їм западе в їхню душу. Людина завжди знаходить Бога через якісь певні засоби. Тобто хтось приходить до Бога, наприклад, через мистецтво. Можливо, хтось знайде Бога, коли занадто переймається захопленням гаджетами, чи навіть шукаючи покемонів. Ловимо ми тут покемонів. Ну, прийшли і бачимо, типу, якась лавочка. Ну і бачимо, що це сонячна ця батарея. Ну, а в мене тут мало процентів. І ми вирішили тут посидіти. Ну, може, щось там розказував би хтось. Не треба з собою зарядне носити або пауербанк. Сів, зарядив, да і все. Профінансували наші партнери, спеціалізовані енергетичні технології компанії, і небайдужі лучани, і не лише лучани. Це зручно, це ефективно. Це наглядно показує переваги використання альтернативної енергетики.